Боротися з хлопцями 11-річній Аміні Гончар не звикати. Дівчат у бойовому мистецтві джиу-джитсу – обмаль. От і цього разу на чемпіонаті в Києві суперниками Аміни були хлопці. Каже, поступок вони їй не робили, проте це не ускладнило дівчині завдання виграти. Борюся завжди з хлопцями, дівчата дуже рідко. Хлопці ніколи не піддаються. Для них перше місце – це головне. У 2016-му Аміна Гончар двічі стала чемпіонкою Європи з бразильського джиу-джитсу – у боротьбі в кімоно і без нього. Цього року ж планує стати першою в світі. Таку можливість спортсменка матиме в квітні на планетарному чемпіонаті в Об'єднаних Арабських Еміратах. Про міжнародні відзнаки мріє і 13-річний Максим Єфименко. Він – чемпіон України з бразильського джиу-джитсу і золотий призер відкритого чемпіонату Києва з цього бойового мистецтва. Я хочу поїхати на міжнародні змагання всякі, теж займати перше місце. Треба ще багато років тренуватися, ще багато чого не знаю. Менший джиу-джитсер, 8-річний Михайло Смолінський, рекордсмен за кількістю проведених сутичок на змаганнях у столиці. До золота хлопцю не вистачило сил. Було 5 поєдинків, 4 з них я виграв. В одному програв, суперник був дуже досвідчений, він дуже сильний, він, я не знаю, навіть як пояснити, він був дуже сильний для мене, тому я і програв. Відкритий чемпіонат Києва з бразильського джиу-джитсу в обласній федерації вважають першим стартом нового сезону. Туди наші спортсмени їздили за перевіркою сил перед наступними змаганнями. Для нас це був чемпіонат більше, як, скажімо так, для початку сезону, тому ми на нього надіялися, для того, щоб поїхати, для того, щоб перевірити свої сили, подивитися, наскільки ми готові до чемпіонату України, який відбудеться в травні місяці, ну і так сказати, почати сезон. Боротьбою своїх спортсменів у Києві тренери залишилися задоволені, проте кажуть, ще є над чим працювати. За тиждень вони вирушать на відкритий чемпіонат Івано-Франківська з бразильського джиу-джитсу. Загалом цього року на наших джиу-джитсерів чекає більше десятка змагань. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.